Жителька Краматорська Валентина в черзі на реєстрацію. В Дніпро переїхала 5 місяців тому разом з родиною. Каже, дуже хоче додому, проте поки там жити небезпечно. У центр прийшли за гуманітарною допомогою. Ми її зразу не отримали, її місяця три, потім на своєму районі стали місяць отримати, а ще за 5 не дають. Ну, якби більше нуждаються зараз освобождені ж. Території, ну, хорошо. Ми тоді прочитали, що тут нам, ну, поки сюди, спасіба. На реєстрацію в черзі кілька десятків людей. Записатися до лікаря і отримати гуманітарку приїхала і Людмила. В Дніпрі живе з квітня. Було страшно сюди приїжджати, неізвісність, все вдома бросили, квартиру. В неізвісність приїхали всією сім'єю. Наш ще чоловік знімає квартиру на однокімнатну. Окрім продуктових наборів, в Центрі соціальних послуг «Наш Краматорськ» людям надають юридичну, психологічну, медичну допомогу. Приймають лікарі Центру сімейної медицини. Тут можна отримати направлення, доступні ліки, ну, рецепт на доступні ліки, рецепти на антибіотики, консультація. У всіх одна проблема зараз – це як пережити війну. У всіх депресія, всі хочуть додому. Ми намагаємось їм в цьому допомогти. Є трішечки методик. Проводять заняття для дітей – групові та індивідуальні. А це більше поміч людині адаптуватися в тому середовищі, в якому вона зараз опинилась. Ми працюємо для діточок, це мастер-класи, це якісь розвиваючі ігри, екскурсії, подорожі там і тому подібне. Якщо у людини є потреба психологічна, вона може звернутися до нашого психолога просто поговорити. В Центрі соціального обслуговування зареєструвалося вже більше 300 родин. Працюють жителями Краматорська 15 фахівців. Як розповів краматорський міський голова Олександр Гончаренко, надалі такі центри «Наш Краматорськ» відкриватимуть в інших містах України. Другий незабаром відкриють в Києві. Анастасія Галасюк, Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.